10 серпня ми будемо таку пшеницю, такому, як кутком хто викачав, полегша повністю. Та пшеничка. Ну і сипе 50-60 по-разному, в таких пределах менше як 50 не сипе. Що такого? Молотимо. Там бургері у нас. В одну сторону ще нічого, в другу сторону пилюка накриває, не видно нічого. Бур'яни полізли. Так. Розвертаюся, така пилюга, що не видно нічого. Так, тоді всі трошки краще бере, ну, все рівно погнати не можна. Пшениці, її вже половина пошти висипалася. І ще сипе хорошо. На землі встеляно її вже. Під низом солома гнила вже. Ну, так роботаємо. Пилюка накриває, ось не видно нічого. Всі сторони. Шатки взагалі не видно нічого. Взагалі не так підбаємо, взагалі накриває так, що взагалі. Куди їхати? На автопілоті. Ступана рядом ходить. Там далі Маса і Фергусон. Ще землю вигребти, бо набрали. Жатку. Горне поле нерівне краями набирає. Так і молоде.
йду 3-3,5 кілометра максимум. Це такі масі. Так, ну все опять накриває пилюка, не видно нічого. На цьому все.